Документ, що засвідчує особу, його копія, медична довідка, документ про освіту та 6 фотокарток розміром 3х4 – такий перелік документів для вступу у вищий навчальний заклад. Якщо необхідні особливі умови зарахування, це також треба підтвердити довідкою. Абітурієнт може подавати документи як особисто, так і за допомогою електронної системи. З 1 до 20 липня вступники у виші 1 та 2 рівня акредитації мають заповнити заяву на вступ. А вже з 21 числа їх чекають вступні випробування. Є цьогоріч у правилах прийому у виші деякі зміни. Стосуються вони саме навчальних закладів 1 та 2 рівня акредитації. Випускники 11 класів, які подають документи в училище, технікум чи коледж, можуть вступати одразу на 2 курс. Як правило, у вищих навчальних закладах 1-2 рівня акредитації на 1 курсі проходить основне навантаження на здобуття повної загальної середньої освіти. Абітурієнт, який здавав у 3-4 рівень, тобто університети чи інститути, не пройшов по відбірковому конкурсу, він може спокійно подавати документи в коледж і зараховуватися, наприклад, на 2 курс цього коледжу для здобуття рівня молодшого спеціаліста. Екзаменуватимуть знання вступників училищ та коледжів до 31 липня. Тоді найкращих за рейтингом рекомендуватимуть на зарахування на державну форму навчання. Перший список рекомендованих вивісять 1 серпня, 2 – 5 серпня і 3 – 8 серпня. Але не пізніше 11 серпня відбудеться і саме зарахування.